Aeročka 300 surukova, svim vitanjačkom. S horševskoj sivaločkoj. Там ще ремонт, ну, зараз хлопців додробити щось, працювати. Ось. Зробили. Зараз покажу вам ще трактора. Ще одного пригнали. 800. То 952.2 Білорус. Сівалочка теж буде робити роботу. То на соняшник. Ось. Сівалку теж на соняшник вже готують. І на кукурузу. І на ячмінь, то йде ця. На ячмінь буде Хоршівська сіяти, Джунчірівська буде сіяти, ще одна на кукурузу, і це вже соняшник. Так, і далі вже сімтанечка. Продовжуємо далі. Що хотів сказати, вже є культиватор на базі. Мені добре, о, зараз грузиться. Культиватор відчіпає, відчіпає прицеп і буде вести мені добриво, а пан Іван буде їхати на МТЗ-кові, буде теж з мені добриво, буде сьогодні ще там треба розкидати і зробити. Ось. Як ваше враження? Сила, сила. Сила, сила. Але 110. 110. Ось. Ми їдемо з паном Іваном. Вже почали все, висняли польові роботи.